Чернівців завітала Тетяна Чорновол. Активістка назвала організатора її побиття. Тиждень роботи Народної ради в облдержадміністрації. Нові двері, посади, чи буде сесія? День Святого Валентина. Чернівчани шукають своє кохання та одружуються. Мої вітання в ефірі 5 каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області. В студії Вероніка Залевська. Тиждень роботи Чернівецької народної ради в кабінетах будинку з левами. Опозиційні депутати щодня за графіком чергують в адмінбудівлі, приймаючи громадян. Звичною роботою зайняті і чиновники. Про щоденну роботу під одним дахом опозиціонерів і влади, про нові двері, посади та ймовірну сесію обласної ради дивіться в сюжеті. Щойно ми під'їхали до будинку з левами, як побачили жінку, що вимірювала вхідні двері. Це архітектор готує дані для проекту реставрації. Я зараз замірюю, фіксую всі автентичні елементи, щоб відтворити там, де вони втрачені, на інших дверях. Ну і по тих обмірах викреслимо все, що стосується реставрації, все, що треба відтворити. Відреставрувати вхідні і повністю замінити бокові двері обласної адміністрації після того, як вони були пошкоджені 24 січня за власні гроші, взялись народні депутати Олександр Фищук і Максим Бурбак. Вже замовлено бокові двері, вони будуть робитися з нуля, як то кажуть. Вже дав аванс на матеріали. Впевнений, що протягом декількох місяців все буде відреставровано, будуть нові двері, як вони були до того. Тим часом всередині адмінбудівлі спокій та тиша, усі на своїх робочих місцях. При вході незвично не вимагають посвідчень. Зустрівши губернатора, побачили, Михайло Папієв у доброму гуморі. Каже, зараз вдалося відновити електропостачання Чернівці-водоканалу, а загалом працює у звичному ритмі. Стосовно ж комфортності роботи, я сьогодні абсолютно вільно працюю в цьому приміщенні. Ні до мене не звертаються представники депутатської групи «Народна рада», ні в мене немає потреби до них звертатися. Воно якби то все йде по такому нульовому варіанту, кожен робить свою роботу. Про роботу опозиціонерів та створення нових народних рад розповів депутат Ярослав Курко. Каже, вони намагаються контролювати дії влади. Крім Чернівецької обласної ради, де легітимізована діяльність Народної ради. Уже на сьогоднішній день є 6 районних і одна Чернівецька міська рада, де такі самі ради створені і починають діяти. В інших радах районних і міських вони також на етапі створення. Готуються опозиціонери і до наступної сесії обласної ради. Коли вона може бути, за кілька днів або місяців, залежить від кількості питань, які потребують вирішення. Законом передбачено, що проєкт рішення, який виноситься на сесію обласної ради, він має бути оприлюднений протягом не менш ніж 20 днів, робочих днів, до засідання сесії обласної ради. Коли є відповідний перелік питань, тоді і скликається сесія. Опозиціонери у відповідь перераховують те, що вже готові винести на розгляд обласної ради. Це питання, що зняли з порядку денного на минулій сесії, відставка Михайла Папієва та заборона діяти на Буковині партії регіонів. І нові зміни до обласного бюджету та інтрига. Опозиція вже готова представити свого кандидата на посаду першого заступника голови обласної ради. Попередньо визначили і навіть проголосували. Щоправда, хто це, поки що тримають у таємниці. Майя Гумена, Андрій Соколовський, «Місцевий час». Тетяна Чорновол назвала організатора її побиття. Вперше після нападу активістка Євромайдану виступила перед регіональними засобами масової інформації і саме в Чернівцях поділилася своїми підозрами. Організатор, з тої інформації, яку я отримую, мені здається, що це Юрій Іванющенко. І мені здається, що той самий організатор і по Луценку, і по Булату. Тобто з цієї інформації, що крапель інформації, яку отримала, яку я не перевіряла, чесно вам скажу, не перевіряла. Активістка Євромайдану вважає, що справу розслідуватимуть об'єктивно лише за умови, що учасники Євромайдану переможуть. Аби з нею більше не траплялося подібних історій, під час зустрічі буковинці подарували Тетяні Чорновол обереги – ляльку, мотанку та намисто.
136 журналістів постраждали під час або в результаті виконання своїх професійних обов'язків від початку масових протестів в Україні. Такі дані оприлюднив Інститут масової інформації. Чернівецькі медійники стверджують, саме тому вони не можуть стояти осторонь від подій на майданах. В такому випадку, як дотримуватися журналістських стандартів? Та чи може бути журналіст революціонером, намагалися з'ясувати гості Оксани Денисюк в програмі «Суть речей» на радіостанція 103.2 FM. Журналіст повинен бути об'єктивним в будь-якій ситуації. Таке правило для кожного представника преси, і порушувати його не можна ні під час кризи, ні під час революції. Мені здається, що журналіст має бути поза революцією для того, щоб її побачити з усіх боків. Оце моя думка. Але протягом останніх 4 місяців журналісти в Україні вимушені бути не лише спостерігачами за подіями на Євромайданах, але й їх безпосередніми учасниками. Медійники поділилися на провладних та опозиційних. Одні стали на барикади, інші їх критикують. Немало серед представників засобів масової інформації отримали поранення. На працівників ЗМІ нападали, а їхню техніку ламали. Зважаючи на це все, журналісти не можуть бути байдужими. Нейтралітет ми зобов'язані зберігати якраз за етичним кодексом, за усіма цими правильними документами, але в цей же час ніхто не забере в нас конституційного права захищатися. І це не лише справа в барикадах. Тому що сьогодні там це відбувається в Києві, завтра це і вже буде відбуватися в нас. Революціонер в цій ситуації, це таке, мені здається, його не можна застосувати до журналістів зараз цей термін, тому що люди просто займають активну громадянську позицію в такий тривожний час. Єдине, в чому всі журналісти єдині, це те, що під час революційних подій страждають всі, незважаючи на політичні вподобання і намагання бути чесними. Чому парадокс? Ви подивіться, московських журналістів били, польських журналістів били, українських били навіть з тих засобів масової інформації, які вважаються провладними. Зберігати нейтралітет – це в ідеалі, але не в нашій країні. Більше дізнавайтесь, послухавши повний запис ефіру на сторінці «Суть речей» в соціальній мережі Facebook. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, «Місцевий час». Якнайшвидше налагодити процедуру перерахунку коштів автомайданівцям. З таким проханням звернулися до активістів представники громадських організацій. За їх словами, чимало буковинців прагне передати кошти, аби підтримати автомайдан, проте не знає, до кого з цим питанням звернутись. Щоб ці гроші попадали в надійні руки і працювали дійсно для потреб Майдану і Автомайдану, потрібні бути довірені особи, яких люди знають і довіряють. Я би бажала перерахувати, мій син би бажав перерахувати. Мій син живе в Києві, але він мене запитує, а куди віднести? А я от сама не знаю, куди віднести і куди перерахувати. Між тим, координатор київського автомайдану Віктор Ткаченко, котрий відвідав Чернівці, висловив подяку кермувальникам Буковини, котрі не шкодували своїх сил на підтримку Євромайдану. Приїхавши той тиждень по Західній Україні, по-чесному, не то щоб здивований, я і не захоплений, це щось більше. Це таке піднесення було побачити вашу боротьбу тут на місцях. Сьогодні День всіх закоханих. Це свято нерозривно пов'язане з ім'ям Святого Валентина, християнського священника, який таємно благословляв шлюби римських легіонерів з їх коханими, незважаючи на заборону. Яке ж свято Дня Валентина без кохання? Шукають його по-різному, сподіваються на долю, щасливий випадок або звертаються до шлюбних агентств і використовують соціальні мережі. А у чернівчанам цьогоріч пощастило. Їм для пошуку кохання достатньо мати серветку, ручку та не боятися експериментів. Олена та Данило весь час разом люблять читати книги та прогулюватись старим містом, а знайшли одне одного завдяки цій серветці. Юнак написав на ній номер мобільного телефону і прикріпив до стіни кохання у кав'ярні заради розваги. А от Олена насмілилася зателефонувати. Я дуже рада, що настав такий момент, що ми додумались подзвонити по цьому номеру. Просто з такого приколу вийшла. Такі відносини. Друзі цієї пори кажуть, що історія їхнього знайомства розвивалась ніби за сценарієм художнього фільму. На черзі по-справжнє кохання ще сотні буковинців. Саме стільки послань прикріплено до стіни кохання. Частина з тих, хто шукає свою другу половинку, просто залишають номер мобільного телефону. Інші ж не шкодують слів, аби охарактеризувати свої найкращі якості. Ось одна з таких записок. Молодой, очаровательний, красноречив, общительний, но невисокого роста. Записки пишуть не лише українською, але й німецькою та англійськими мовами. Присвячують своїй другій, ще невідомій половинці, вірші та художні твори.
І хоча поковинці не обмежуються в пошуку коханих лише записами на стіні, працівники і відвідувачі кав'ярні ставляться до цього з розумінням. Нам дуже це подобається, ми постійно бачимо, залишають нові відгуки, нові якісь записки. У нас от навіть в меню пишуть, що найкраща кав'ярня стала однією з частин казки під назвою «Найкраще разом», один із розділів якої завершився словами «Вона сказала так». Дякуємо, що єднаєте серця. Досить позитивно. Я підтримую таких людей. Якщо вони хочуть знайти свою половинку, значить не обов'язково її знайдуть. А доказом, що такий спосіб пошуку коханих може конкурувати з інтернет-знайомствами, є записи подяки від вже поєднаних сердець. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Святкує День Валентина і в Чернівецьких вишах. Там організували стіни кохання, на яких усі бажаючі студенти розміщують свої побажання та висловлюють почуття. Така акція в Чернівецьких вишах проходить вперше, втім одразу викликала значний інтерес у молоді. На вході в Чернівецький торгово-економічний інститут розміщено дві стіни. На одній усі бажаючі можуть поділитися своїм гарним настроєм, і іншу дошку назвали «Поштою кохання». Тут молодь залишає свої послання на валентинках. Це ідея поєднати співпраці, це певне, поєднати людей, поєднати певні відношення, це узагальнити, зробити якусь емоційну атмосферу, в принципі. Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АС в YouTube. Будьте з нами і на все добре!